Я чекав, що прийде цей момент, все ж таки я офіцер запаса, але війна війною, як кажуть, а їсти хочеться завжди. Знаєте, таку звістку не всі сприймають з радістю. Ну, забирають чоловіка, забирають батька, забирають діда. Десь вдома приходиш, о, ну та що, то який ти солдат, ти тиловий. Я не відчуваю якогось напряга, що я в 58 нахожуся в Збройних силах. Моє вітання. Поруч зі мною знаходиться В'ячеслав Гуті, військовослужбовець 141-ї окремої піхотної бригади. Пане В'ячеславе, сьогодні будемо говорити про вас. Власне, розкажіть, будь ласка, про свій бойовий шлях, коли ви доєдналися до Збройних сил України, до цієї бригади. Призвали мене як офіцера запаса. По факту я колись закінчив торговий технікум в напрямку продовольчих товарів. Тут теж я знайшов свою роботу, тобто я фаховий, в мене є фахова підготовка. Наразі я виконую функцію начальника продовольчої служби батальйону. Тобто забезпечення, логістика, відслідкування, поступлення товарів, забезпечення особового складу продуктами харчування, ну і всі ці виходячі з цього питання, як кажуть. Це є тилова служба. Наскільки це важливо? Питання харчування завжди було актуально. Війна війною, як кажуть, а їсти хочеться завжди. Тому є напрямок роботи напрацьований. Якось то хочеться, щоб хлопці були завжди ситі, своєчасно достали на, кажуть, продукти харчування. Є актуальна проблема з водою з даного регіону, тому ми стараємося, щоб завжди була у людей питна вода бутильована, не звичайна якась вода. Є наразі в нас домовленість із постачальником. Технічну воду можна знайти, а питна вода. І наразі в бойових діях, щоб не було ніяких конфузій. У нашій службі є теж певні пороги, які треба розуміти. Вона, ну, служба визначає, кожна служба визначає свою функцію. І є якісь певні, звісно, якісь там недопрацювання, можливо, над якими треба попрацювати. Є напрацювання, які ми вже, ну, вирішили, проблеми, які, ну, забезпеченням. Можливо, є, наприклад, бувають такі випадки, від нас що залежить, ми подаємо заявку на продукти, не завжди постачальник може своєчасно їх доставити. Це треба все відслідковувати, проаналізовувати, старатися, щоб це було своєчасно, розумієте? Але себе відчуваєте причетним до того, що виборюєте незалежність, навіть попри те, що тилова служба? Звісно, відчуваю, нехай буде в такому сенсі, але все ж таки, я думаю, що якусь користь я приношу для перемоги. Чи приносить чи ні, для мене показник, якщо я бачу своїх однослужбовців, якщо мені кажуть, що Петрович, дякуємо там за це, чи за то, чи вашій службі, скажемо, оце є показник моєї роботи. Знаєте, якщо люди ситі, задоволені, це є самий настоящий показник моєї роботи. Другої похвали не треба. Достатньо такої. Інколи можна почути, знаєте, ці стереотипи серед і самих військовослужбовців, і серед цивільного населення, яке, наприклад, може не знати всіх нюансів служби. Так що тилова служба, от що там роблять військовослужбовці в тиловій службі? А ось, наприклад, ті, які в окопах, умовно кажучи, так, ось там військовослужбовці. Чи стикалися з такими стереотипами і відчували на собі? Від своїх, ну, скажімо, де я служу, є розуміння людей, тому що ми військові, кожен, ну, виконує свою функцію, розумієте, і від своїх товаришів я, звісно, не чув такого. Ви там, знаєте, такі вирази, коли сказали, коли там, такого нема. У нас є розуміння роботи, є поставлена задача. Звісно, на цивільщині воно так є. Десь вдома приходиш, о, ну та що, то який ти солдат, ти тиловий. Це треба відчути бути тут. Розумієте, там, коли ти вдома цивільний ходиш, це зовсім у другому аспекті. Коли ти приходиш сюди, ти маєш мати розуміння відповідальності тої посади, яку ти займаєш. Ну, от. А ці обставини, вони накладають свої певні, як кажуть, розуміння. Але в колективі, я вам скажу, у нас дуже дружні бригада. Взагалі, якщо брати від бригади до батальйону, у нас таких, поки що таких інцидентів не було. Я думаю, що і не буде, я так сподіваюся. Для того я тут, ну, виконую. Чи правильно я виконую, чи ні, це покаже час. В цивільному житті ви нічого не мали спільного з армійським? Окрім того, що... Ні, я закінчив строкову службу в радянській армії. Я ж повторюсь, мене призвали потім на підвищення кваліфікації. Я відбув, навчився, як то кажуть, і далі я... Ну, повністю був цивільною людиною. Тобто створення сім'ї, добробуту, робота, бізнес. Ну, у нас на Закарпатті воно прийнято, розумієте, ми любимо так займатися торгівлею, це у нас в крові є. І отак, ну, відкрили товари, що такий середній бізнес, продовольчий напрямок, бо я фахівець, навчався, як кажуть. Ну і отак все життя так і пропрацював у сфері торгівлі.
Ми трішки з вами зачепили стереотипи, так? І, власне, про ще один хочеться зачепити. Це те, що вам 58 років, так, так я вас запитала якраз перед нашим інтерв'ю. Так. Наскільки важко служити в 58 років, тому що існує стереотип, що молоді набагато простіше, а коли вже, скажімо, трохи старші люди, то важче? Фізіологія моя дозволяє, я не відчуваю поки що якихось там навантажень. Звісно, я не в бойових діях, там би це, напевно, було зовсім по-другому. Ну, а по специфіці своєї служби, да, вона трошки може бути важча, скажімо, в моральному значенні, не в фізичному. Але поки я не відчуваю якогось напряга, що я у 58 нахожуся в Збройних силах. Мені все нормально, комфортно. Є якісь певні, звісно, є там, ви самі розумієте, що таке бути вдома, мати свій якийсь вже стиль життя. Це то в армії воно трошки, звісно, інакше, але призвичайтеся, людина, якщо хоче, вона може до всього. Тому боятися армії не треба. Ніхто тут нікого не принижує, ніхто нікого не заставляє щось там робити, аж на те, що людина не зможе. Просто треба призвичайтися, зайти в той ритм життя, в якому ти знаходишся. Ну, піддержувати себе якось морально, фізично, це само собі. Ну, наразі, Богу дякувати, все нормально. Тобто проблем у мене нема. Тобто не треба боятися. Стереотипів багато, да, там чуєш, там, о, там в армії, недопостачання, сюди-туди. Скажу вам відверто, я маю великий, як кажуть, обсяг пройденого життя, роботи. Я коли сюди приїхав, я сам здивувався, що чуючи вдома, коли ще був цивільним, от там десь кажуть, хлопці там погано годують, там не доїдають, там це. Зараз, я вам скажу відверто, маючи каталог із 400 видів продуктів, я вам говорю відверто, є люди, ну нехай це не сказано буде їм, ну як кажуть, в обіду, вони вдома таке не їли, як їдять вдома. Це три рази на день гаряча їжа, свіжа приготована гаряча їжа в асортименті. Від ковбасних виробів, сирні, там, молочка і так далі. Я ж так кажу, що забезпечення Збройних сил України є. Залежить від того, на посаді людини, яка займається цим, хто стоїть. Тут грає людський фактор. Якщо є командир і він правильно поставить роботу, то люди не відчувають. Все залежить від людського фактору, розумієте? Ну і, звісно, від обставин. Я, наприклад, я маю раз там в денний період доставити їжу. Є, ми на війні, розумієте, може статися так, що я не зможу виїхати день, два, три. Це таке, це збіг обставин. Але забезпечення на вищому рівні. Можна побачити, солдат ходить, ніхто, нікого вітер не хилить до землі. Так що, все одразу видно, так? Та це видно на лиці. Ви мобілізований, але в бригаді є хтось на контракті, хтось мобілізований, хтось доброволець. Чи відчуваєте різницю? От, можливо, є різниця між тими, кого мобілізували, і добровольцями? Контрактник – це людина, яка йде свідомо. Людина проходить співбесіди, він посвідомлює зразу, куди він йде, для чого і то. Мобілізована людина, ну, в моєму випадку, ну, я був повністю цивільна людина. Звісно, я чекав, що прийде цей момент, все ж таки я офіцер запаса. Виникла проблема, мене запросили до військкомату, ми обговорили тему. Ну, я ж то йду захищати свою батьківщину, не якусь там. Комусь треба бути і тут. Віковий бар'єр для мене, не кажу, це для мене нема проблем. Було обговорення, звісно, якийсь напрямок був обговорений. Я дав згоду нормально собі зняти. Я не відчуваю якийсь тиск, ну і так далі. Як ви зазначали, ще два роки повоюєте, так? Ну, скільки прийдеться. Краще б менше, хай би все скоріше закінчилось. Ну, наразі, скільки прийдеться, стільки будувати. Ну, термін він поки що таки залишається, так. Поки що визначено так правом, до 60 років є право призову. Тобто, в мене якраз залишається рівно два роки. Тобто, ще не я маю воювати. Так. Треба служити. Ми захищаємо своє рідне, своє надбане, свою родину, свою батьківщину. Тому. То прийде, розуміння прийде. Я думаю, що люди все ж таки там вдома посидять, подивляться, яка вона обстановка, і всі віднесуться до цього зрозуміло. Я знав, що рано чи пізно, я не проявив, скажімо, буду відвертий патріотизм, що я сам не пішов, я визнаю це, але я завжди знав, що мій час все ж таки настане. Тому я спокійно. Відчували? Ну, звісно, я ж, ну як я ж офіцер запасу, потреба є. Я прийшов колись, я служив у ПВО. Це, ну, як задіяна зараз, вона є актуальна зараз, ПВО, ті, хто служили колись у ПВО, це рахується хорошими фахівцями, розумієте? І, ну, я знав, що все ж таки цей час настане. Вони прийшли спокійно, без ніяких, як кажуть, визвали військкомат, я з'явився, мені дали повістку, я пройшов ВЛК, пройшов ці теми, обговорення і так далі. Був там запит, скажімо, на одну службу, ну, враховуючи мій вік, мою, ну, і цивільну мою роботу. Для мене знайшлася тут така от моя робота по фаху, тобто я
як кажуть, у своїй стезі, у своїй сфері. Так що я аж ніяк не відчуваю якогось дискомфорту або десь приниження. Або ще. Ну, я склавшися сім'янин, мене 38 років, як кажуть, сімейного стажу. Ну, звісно, жінка, як завжди, в сльози, діти теж, ну, для них, як це батьки йде на війну, розумієте, внуків двоє, в мене є внуків, то взагалі така тема найболючіша, ну, забирають діда, ну, ви розумієте, як. Ну, звісно, що не, я не скажу, що вони були раді цьому, ну, але наразі вони зрозуміли, де є, що є, як, і тому у них сприйняття, ну, я кажу, чоловік військовий, батько військовий, дід військовий, ну, вони так вже мене сприймають як військового, розумієте, і в селі, де я проживаю на Закарпатті, приїжджав додому, то всі з такою, ну, якось топували, знаєте, військовий прийшов, тим більше я прожив там 38 років, мене всі знають, я всіх знаю. Ну, відношення, скажімо таке, я наприклад, я гордий, скажімо так, навіть так буде. Мені приємно, да, є відчуття, ну, знаєте, таку звістку не всі сприймають з радістю, ну, забирають чоловіка, забирають батька, забирають діда, ну, нічого. Я тут живий, все нормально. За онуками скучаєте? Ну, звісно, я ж два рази вже відпуску був по службі, по роботі раз, один раз заслужений відпуск. Ну, зараз мобільна связь дозволяє, то відслідковуємо інтернет і так далі. Є спілкування. По відеозв'язочку спілкуєтеся? Ну, кожного дня, майже кожного дня додому дзвоню рідним, там, близьким, товаришам. Зараз це не проблема. Тобто ми бачимо один другого, скільки хочемо, стільки. Тобто ми завжди в полі зору один одного. Ну, переговоримося, що, як, ну, які питання, як ти, здоровий, що там, чи не сит, чи не голодний, чи сюди, туди, як служба, ну, я їм своє відповідаю, в мірі дозволеності, що розумієте. Ну, і отак все.